Ну я ж обмотала баночку. Погано. Погано. Стукали. Так, Маріна зараз везе заказ, розвозе. Заказали бутильочок молока. 3 літра. Потім бутилка літра. Ну, налили полторушку, тому що нема літрових бутилок у нас. Так, там баночка сметани і полкіло творога. Оце по поводу тари ще раз хочу сказати. Людина, яка бере молоко тільки в бутильку. І це людина, яка бере тільки в пластмасових бутилках. Тому що вічна проблема в нас з бутилками. Ти предупреждай одразу зрителей, хто не держе корову. Собирайте завжди чисті бутилки з-під напітка і мінеральної води. Вони дуже нужні нам, молочникам точніше. Так, і скажеш Дмитровні за бутилки. Хорошо. Щоб вона теж собирала. Да, да, 500-й раз. 500-й раз. Хорошо. Предупреждаємо, предупреждаємо. Ой, а я забула, я викинула їх. Все, хорошо. А зараз починається зима. Бутилки – це в нас взагалі дефіцит. Да. Так, давай. Ух, погода противна, страшна. Да, я вже мокра все. Ти мокра вже. Ну мені хорошо, я зараз хоч на базар не ходю. Бо немає з чим. Давай, помаленьку. Ось зараз як мене обляпають, будеш винувати ти. Постирається все. Надо этот, як доставка, то за доставку то десятку беруть. Та ні. Це ми розвозимо пенсіонерам, так що. Все, я поїду. Давай. У нас доставка безплатна. Осторожно дивись помаленьку. Да, не любить моя доця, звісно, в таку погоду молоко розвозить. Ви знаєте, прекрасно, що на ринок ходю торгувати я, а от по клієнтах, хто розвозить молочку, моя доця. Ну, діло в тому, що яка погода. У нас сьогодні з утра пройшов дощ. Ну, я не скажу, що великий, ну такий, середній. Де-то около 6 утра він почався, і 7 він уже закінчився. Ну так, як дождик дождиком, калюжі на дорогах то осталися. А дороги у нас желають, звісно, бути лучшими. А водителі наші, як ви знаєте, їдуть, і їм все равно. Калюжа не калюжа, а летять, хорошо летять вони. Вона просто приїжджає потім домой, вся обльопана. Благодаря машинам. Так, зараз я хочу піти до своїх дівок, сходити стара і подивитися, що вони тут начудили мені пощищати. Діло в тому, що в мене сьогодні вдома залишилася не тільки рябина, але і Золушка. Де вона, моя красавиця? Так, ось його, рябина моя і Золушка. Золушка сьогодні у нас осталась вдома. Да, Золушка? Хорошо вдома чи плохо? Корова, яка привикла пастися, на пашу ходить. Звісно, сьогодні вона в шокі. Рябині, звісно, то все равно. Да, рябинушка? Діло в тому, що у нас 6 років назад в нашому стаді нові правила. Так, да. Золушка, ти не могла це зробити тоді, коли мене тут не було? Коли я не самала тебе? Ну, єстественний процес. Без цього ніяк. Так от, 6 років назад в нашому стаді помінялись всі правила. Раніше зовсім було по-другому. Ми корови виганяли своїх на пашу. Рано весною. Тільки потепліло, піднялась травичка, і корови в нас йшли на пашу пастись. Паслись вони у нас з 6 утра до 8 вечора. Пасли ми їх в любу погоду. Ну, звісно, вже осінню, коли там вже починало пораніше темніти, то ми їх, звісно, вже і сокращався у нас. Так сказати, сроки пасіння. На полчаса приганяли раніше, потім іще на полчаса. Ну, це в залежності було,
так сказать, от светового дня. И пасли мы их до тех пор, пока у нас не ставал мороз минус 5. Или пока не выпадал снег. Зараз, конечно, у нас все по-другому. Вокруг нас села. Люди держат там тоже коров, естественно, стада. Так вот, все коровы уже давным-давно пасутся. В нашем городе тоже есть еще 2 стада, кроме нашего. Те стада тоже уже пасутся. Весной, я имею в виду. А наше стадо стоит. Наши коровки стоят дома. Дуже поздно мы выгоняем их весною пастись. И выгоняем мы утром, не в 6 утра, а в 7, коли вже сонце припікає. І пасем до 7 вечора. Ну, це таке, звісно. Ну, а от мене безпокує дуже погода наша. Якщо у нас, не дай Бог, з утра пішов дощ, це незалежно. Весна, лето или осень, наши коровы стоят в сарае. Если дождь пішов в обед, все, мы сразу бежим коров забирать домой, женем. Хотя коровы, боже, категорически отказываются идти домой в обеденное время. Еле-еле с горем пополам мы их забираем домой. Но у нас такие правила. Так встановили наші бригадири, так сказати, які переживають за своїх животних, за своїх коров. Хоча корова, в першу чергу, це животне. Або, як в простонароді на них кажуть, це скотина. Але у нас, ще раз кажу, такі правила. От і сьогодні пройшов дощ, час всього лиш. Зараз дождя немає, просто пасмурно. Температура воздуха у нас зараз 10 градусов. Спокойно корови пішли б на пашу і паслися. Ну, стоять, їдять сіно, яке я заготовила їм на зиму. Мені вистачає рябини моєї, яка поїдає. Дай, рябинушка, сіно. Тепер, благодаря рябині, сіна може не хватить. Або якщо хватить, то хватить впритик. Красавиця моя, да? Стоїть така, як нічого не бувало. Вони наїлися і все. Ну, рябині все одно. Дома вона знає прекрасно. Її накормлять. Чого вона буде йти, да? Ходить свої ножички бідні мучить, щоб вони в неї уставали. Ну, а от Золушка, звісно, сьогодні в шокі. Це вона зараз успокоїлась, бо вона наїлася. А утром рвалась на пашу страшне. Ревіла тут стояла не своїм голосом. Да, Золушка? Так от, такі в нас правила. 4 дні назад у нас був мороз. І був цей мороз ночью. Дето градусів, мабуть, 5 було мороза. Так от, а часов дето 8 утра, в 9. Резке було потепління, резке прям. Температура воздуха прогрівалася до 8 градусів. Можна було теж спокійно. Попозже, но коров вигнать на пашу. Но корови в нас стояли вдома. Такі от у нас правила. Так що ми пасем коров зараз по погоді. Я хочу, щоб ви, мої дорогі підписчики, зрителі мого каналу, написали мені в коментарях, як у вас обстоять діла з пасінням коров. Ви теж коров пасете, дивлячись на погоду? Ілі вони вас пасуться, як положено? Я ж кажу, у нас раніше корови паслися в любу погоду. Дощ, не дощ, корова йшла на пашу. Ну, могли, звісно, там на полчаса пригнати раніше корову. І то це вже було в осінній такий період, коли вже холодно, поздно осінь, то да. А щоб літо, коли дощ і корова стояла в сараї,
Такого в жизни не було. І тим більше, навіть от сьогодні осінь, да? Ну, тепло на вулиці, 10 градусів, ну 8 хай навіть так, не менше. Корови вдома. Ви пасете в таку погоду коров своїх? Или вони у вас в сараї стоять, як у мене? Напишіть мені, пожалуйста. Я буду вас ждати.